Попередня надзвичайна ситуація класифікована місцевого рівня. А далі вже буду визначати експертна комісія. Ну, надзвичайна ситуація зареєстрована. Миколаївводоканалу виділили 2 мільйони гривень. Втім, аби ліквідувати аварію та її наслідки, треба ще 17. 2 мільйони – це ті кошти, які були виділені для ліквідації, для негайної ліквідації. Цих коштів недостатньо для того, щоб усунути проблему не частково, а один раз і назавжди. Перепоною для виділення коштів стали проблеми з документами. Фінансувати комунальне підприємство збираються з різних бюджетів. Раніше було простіше. Раніше було достатньо протоколу комісії та ПНС, рішення міськради, і можна було одразу вибирати підрядника. Ніяких тендерів, без конкурсів раніше не було прозоро цієї системи. А поки у місті шукають гроші на ремонт та розбираються з документами, жителі провулку Суднобудівників, де обвалився колектор, живуть поруч із розритою ямою і скаржаться на неприємний запах. Квартирку ми відчинити не можемо, дихати нічим, ні на вулицю вийти, ні двері відчинити. І це все жарюка. Все це літо так буде. У мене онуку 3 місяці, ми його на вулицю не виносимо. А як його винести? Повністю завершити ремонт на проблемній ділянці обіцяють за 3 місяці після того, як до Миколаївводоканалу надійдуть кошти. Наталя Забазнова, Юлія Пускова, телевізійні новини Миколаївщини.